Продовжиться прямий ефір на 24-му каналі. Дякую, що залишаєтеся разом із нами. Одразу розпочну із заяв від президента України Володимира Зеленського. Президент України розповів в інтерв'ю телемарафону наступне, що Сполучені Штати Америки протягом жовтня-грудня нададуть Україні низку пакетів військової допомоги. Їх вартість складатиме від... Цифра прозвучала 500 до 750 мільйонів доларів. Також Зеленський нагадав, що два дні тому у нього була розмова із президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом. Тоді американський лідер оголосив новий пакет допомоги Україні. І президент розповів, що також домовилися, що це буде частиною плану. Ми будемо отримувати раз на 2-3 тижні пакет посилення армії. Деталей не буду говорити. Пакети, я думаю, будуть великі, від півмільярда до 750 мільйонів доларів. Це що по найближчі місяці, жовтень-грудень, максимально посилити Україну, розповів президент. Що ще сказав? Про те, що Україна не проти почати говорити з представниками Російської Федерації, але для початку треба підсилення, щоб розмова відбулася на рівних. Про це також сказав президент України в ефірі телемарафону і зазначив наступне, що якщо у нас є відповідна зброя, навіть якщо є від усіх позитивна підтримка плану перемоги, це вже крок вперед. Ти вже знаходишся в іншій ситуації, сказав президент. І він зауважив, що Україна не проти почати переговори із Росією, однак за однією умови. Цитую, вже коли ти розмовляєш на тому чи іншому майданчику з росіянами, бо партнери їх бачать всюди, ми не проти. Ми їм кажемо, ви хочете, щоб ми з росіянами говорили? То посильте нас, щоб ми сиділи за столом рівноправно, а не щоб стілець десь там в стороні стояв, сказав президент. Також Зеленський зазначив, що запрошення України до НАТО не підпишуть ті країни, які хочуть залишити місце діалогу з Росією. Президент зазначив, що він не бачить серйозних ризиків щодо запрошення України до НАТО і сказав Зеленський наступне. Не підпишуть ті, хто хоче залишити простір в діалозі з Росією. Я так думаю, сказав президент. І союзники НАТО хочуть, щоб Україна виграла війні з Росією. Україна отримає від Альянсу ту допомогу, яку вона потребує. Про це повідомляю з посиланням на генерального секретаря НАТО Марка Рюте на прес-конференції під час зустрічі міністрів оборони. Ми усі хочемо, щоб Україна виграла. Ми хочемо, щоб Путін забув про свої амбіції. Адже тут йдеться про наші цінності, про нашу колективну безпеку. І з усіх цих причин ми будемо продовжувати робити все для того, щоб Україна мала те, що вона потребує. Йдеться про матеріальну підтримку, військову підтримку та гуманітарну. Тобто всю підтримку, яку вона потребує, аби відбивати атаки Росії. Він додав, що вчора, 17 жовтня, під час зустрічі Ради Україна-НАТО, союзники не розглядали кожен пункт плану перемоги окремо, але серед партнерів були сигнали щодо підтримки. Генсек додав, цитую, у залі були конкретні сигнали, що український уряд, український президент отримують підтримку з боку наших союзників. Ми ніщо не будемо обговорювати без України. За словами Рюте, зі союзниками обговорили, як мають забезпечувати підтримку України. Україна отримає ту допомогу, яку вона потребує. Український оборонпром продовжуватиме працювати. Вони зараз чудово виготовляють дрони та іншу техніку. І, звичайно, ми надаватимемо підтримку щодо збоку навчань тощо, щоб все це тривало і надалі. Ось на чому ми зосереджували нашу увагу. Президент США Джо Байден наголосив, що хоча союзники можуть відчувати витрати на підтримку України як неприємний тягар, їм набагато вигідніше робити це, аніж дозволити Росії здобути успіхи у війні. Про це він сказав на спільному брифінгу з канцлером Німеччини Олафом Шольцем у Берліні. Байден відзначив, що ФРН з початком повномасштабної війни визнала нову реальність і, відповідно, змінила свою політику. Нагадаю, спершу Німеччина відмовлялася надавати Україні летальну військову допомогу, а тепер Штати і Німеччина – союзники, які у кількісних обсягах надають найбільшу військову підтримку Україні. Україна входить у складну зиму, і ми маємо зберігати нашу рішучість, наші зусилля, нашу підтримку. Так, ціна підтримки України болюча. Але слід пам'ятати, що це дрібниці порівняно з перспективою опинитися у світі, де агресія стала нормою, де більші держави нападають і залякують менших просто тому, що можуть.
Він зазначив, що говоритиме з канцлером про те, як підсилити підтримку України з військової точки зору, підтримати українську енергетичну інфраструктуру, яку Росія постійно намагається розбомбити, та як допомогти з відновленням України за рахунок заморожених російських активів. Байден також привітав рішення Німеччини виділяти на оборону понад 2% ВВП цільового показника НАТО, за відставання від якого країну нещивно критикував попередній президент США Дональд Трамп. І Шульц на зустрічі з Байденом сказав, що НАТО не має ставати стороною війни в Україні. Під час візиту президента США Джо Байдена до Берліна федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив на спільній відповідальності обох країн за мир. Заяву Шольца, як повідомляє «Європейська правда», наводить «Handelsblatt». Він наголосив, що позиція Німеччини чітка – підтримувати Україну настільки енергійно, наскільки це можливо. Водночас ми стежимо за тим, щоб Північно-Атлантичний альянс не став стороною війни, щоб ця війна не призвела до набагато більшої катастрофи. Ми дуже добре усвідомлюємо цю відповідальність, і ніхто не може зняти її з нас. США і Німеччина, за словами Шольца, спільно виступають за суверенітет і цілісність України, щоб Росія не змогла підкорити її силою. Як сказав Шольц, цитую, ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Путін прорахувався, він не зможе вистояти у цій війні. Обидві держави також працюють разом задля сильного НАТО, що захищає кожен квадратний сантиметр території Альянсу, додав він. Я ж нагадаю, що німецький канцлер Олаф Шольц, коментуючи представлений президентом Володимиром Зеленським план перемоги, зазначив, що є рішення, які він ухвалив, і вони не зміняться. Як відомо, лідер Німеччини є одним із тих, хто не підтримує запрошення України до НАТО у найближчій перспективі та відмовляється передавати Києву далекобійні ракети. Він аргументує це бажанням уникнути ескалації та ширшої війни. І Шольц стверджує, що передача ракет «Таурус» Україні зробить Німеччину стороною війни, оскільки, за його словами, націлення ракет нібито неможливо проводити без прямої участі німецьких військових. І Шольц роздратовано відреагував на пропозицію ультиматуму Путіну щодо «Таурус». Канцлер Німеччини Олаф Шольц назвав ескалаційною логікою пропозицію лідера опозиції Фрідріха Мерца висунути Володимиру Путіну ультиматум з погрозою передати Україні ракети «Таурус». Про це Шольц сказав на брифінгу після саміту ЄС у четвер. Шольц виглядав роздратованим, коли його попросили прокоментувати пропозицію ультиматуму щодо «Таурус», який запропонував висунути Володимиру Путіну лідер консервативної опозиції Фрідріх Мерц, кандидат у канцлери від Союзу ХДС КСС. Коли кажуть, якщо це не станеться, тоді ми зробимо ось це, тоді ми зробимо ось те. Це логіка ескалації, якої я не розумію. Це нерозсудливо. Цитую, що ще сказав Шольц, я дуже роздратований, у будь-якому разі це має мало спільного з чіткою позицією та послідовністю, відзначив також німецький канцлер. І він запевнив, що зробить усе, аби Україна отримала підтримку. Перед самітом ЄС, нагадаю, 17 жовтня Мерц запропонував Шольцу висунути Путіну ультиматум та обговорити його зміст із європейськими колегами. І Мерц тоді сказав, цитую, що йому треба сказати, якщо він впродовж 24 годин не припинить бомбардувати цивільне населення в Україні, тоді Німеччина має надіслати ракети «Таурус», щоб знищити шляхи постачання, які цей режим використовує, себто путінський, аби нашкодити цивільному населенню України. І Путін був один. Ніхто зі світових лідерів не виступив очно на засіданні форуму БРІКС у Москві. Виступав тільки диктатор Володимир Путін, повідомило російське видання агентство в п'ятницю, 18 жовтня. Зазначається, що президент Єгипту Абдель Фатах Ас-Сісі, прем'єр-міністр Ефіопії Абі Ахмед Алі, президент ПАР Сиріл Рамафоза, а також президент Ірану Масуд Пезешкіян записали відеозвернення, які транслювали на екрані. Агентство зауважило, що у 23-му році на пленарній сесії ділового форуму в ПАР були президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сілва, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, а також екс-президент Бразилії Дільма Русеф. Російський диктатор тоді пропустив форум, а його звернення показали в записі. І стало відомо, що Сі Цзіньпін і Моді поїдуть на саміт БРІКС до Росії. Лідер Китаю та Індії Сі Цзіньпін і Нарендра Моді 22-24 жовтня відвідують російське місто Казань для участі в саміті лідерів країн БРІКС. Про це повідомили МЗС КНР та Індію п'ятницю 18 жовтня. Речниця МЗС Китаю Мао Нін заявила на брифінгу наступне.
Сі Цзіньпін проведе глибокий обмін думками з лідерами країн БРІКС щодо поточної міжнародної ситуації, практичного співробітництва в рамках організації, розвитку механізмів БРІКС та важливих питань, що становлять спільний інтерес. Вона додала, що Пекін готовий розвивати співпрацю з усіма країнами-учасницями БРІКС для посилення глобального півдня та спільного сприяння миру і стабільності у світі. МЗС Індії повідомило наступне. Моді візьме участь у 16-му саміті групи БРІКС, який дасть змогу оцінити прогрес, досягнутий у рамках ініціатив, висунутих БРІКС, а також намітити можливі сфери для майбутньої співпраці. І очікується, що обидва лідери проведуть двосторонні зустрічі зі своїми колегами, зокрема і з російським диктатором Володимиром Путіним. Про це не тільки поговоримо із нашим гостем, якого я долучаю до прямого ефіру, це Ігор Ритирович, політолог. Пане Ігор, я вас вітаю, слава Україні і рада бачити. Героям слава, добрий вечір. Пане Ігоре, поговоримо про союз чотирьох. Про Байдена, Макрона, Шольца та Стармера у Берліні. Ми всі знаємо, що замість Рамштайну президент США Джо Байден вирушив із коротким одноденним візитом до Німеччини, де зустрінеться з главами найвпливовіших європейських держав, вже зустрівся. Чого очікувати від цієї зустрічі в Україні? І які висновки вже можна зробити, виходячи, наприклад, із заяв, які вже з'являються у ЗМІ? Наприклад, із заяв Шольца про те, що країни продовжать підтримувати Україну, але НАТО не стане воюючою стороною. Ну, це насправді заява, яка не повинна дивувати, тому що Німеччина і конкретно Шольц, вони неодноразово робили подібні заяви. Мені складно взагалі якось прокоментувати, яким чином НАТО може стати воюючою країною, надаючи, наприклад, просто допомогу військово-технічну там чи фінансову Україні, або дозвіл на нанесення ударів далекобійною зброєю, але або власне ракети, якими можна ці удари наносити. Ну, це на совісті Шольца хай залишається в тому плані. Що, ну, власне, тут знаєте, не сильно є якась там логіка, яка може вплинути, ну, на розуміння того, що він каже. З іншого боку, це, чому я кажу, що не повинно дивувати, тому що мало того, що це казали раніше, це, в принципі, є позиція окремих європейських країн. От вони чомусь вважають, що якісь додаткові удари по території Російської Федерації, вони можуть якось екскалювати цю війну і ледь не втягнути ці країни в неї. Це після того, що безліч червоних ліній, які малювала Росія, вони були легко дуже подолані, перейдені, без будь-якої реакції, власне, зі сторони Російської Федерації. Але Шольц має таку позицію, в нього є внутрішні певні питання, є частина, скажімо, німців і німецьких політичних сил, які теж подібної позиції займаються, він намагається між нею якось там лавирувати. Але для нас тут позиція Німеччини не є визначальною, тут більш важливою є зустріч, власне, з Макроном, Стармером і самого Байдена, тому що ми не використовуємо, наприклад, далекобійні німецькі ракети, але використовуємо британські і французькі. І тому, якщо вони між собою дійдуть згоди і, власне, дадуть цей дозвіл для України, не публічний, він буде саме таким. Для нас цього буде, власне, достатньо. Ну, а Шольц буде, знаєте, створювати таку, не знаю, димову завісу своїми заявами, що ми там не втягуємо НАТО в конфлікт, ми підтримуємо Україну і так далі. Якщо говорити в цілому, що нам очікувати від цієї зустрічі, ну, ми вже бачимо певні результати. Тобто нові пакети допомоги, інтенсифікація допомоги, власне, зі Сполучених Штатів. От ви вже казали, да, що кожні там 2-3 тижні буде пакет на 500-750 мільйонів доларів, тобто це, ну, там під півмільярда, які будуть регулярно постачатися, власне, в Україну. Я думаю, що вони, звичайно, ключову увагу звернуть саме на ситуацію в Україні, на ситуацію російсько-української війни. Ну, я сподіваюся, що як мінімум по кільком пунктам того плану, який був презентований, вони дійдуть згоди, і, власне, ці пункти в найближчий час можуть бути вже реалізовані на практиці. Це, звичайно, будуть не всі пункти, ми повинні бути цього свідомі, але, ну, якісь основні для нас практичного такого спрямування, вони цілком реально можуть бути реалізовані. Пане Ігор, ще трохи про Шольца і про ракети «Таурус». Шольц роздратовано відреагував на пропозицію ультиматуму Путіна щодо «Таурус». І канцлер Німеччини сказав, назвав це ескалаційною логікою пропозицію лідера саме опозиції Фрідріха Мерца висунути Володимиру Путіну такий ультиматум з погрозою передати Україні ракети «Таурус». Про це Шольц сказав на брифінгу після саміту ЄС вчора. І він сказав, що коли зазначають, якщо це не станеться, тоді ми зробимо ось це, тоді ми зробимо
зробимо ось те, цитую, це логіка ескалації, якої я не розумію. Це нерозсудливо, сказав Шольц. Чому так це нерозсудливо, якщо ми говоримо про Шольца з його сторони? Та чому Шольц вважає, що в будь-якому разі це має мало спільного з якоюсь чіткою позицією та послідовністю? Ось такі ультиматуми, які запропонували поставити Путіну щодо ракет «Таурус». Ну, тому що в першу чергу ці ультиматуми запропонували поставити представники опозиції. Розумієте, не тільки в нас влада постійно чубиться з опозицією, і навпаки. В Німеччині це також дуже характерно, останнім часом особливо. І оце якраз логіка, власне, Шольца. Ну, можливо, він би подібні якісь речі розглядав би по-іншому, але він цього не робить, тому що це вже запропонувала опозиція. Зараз піти їм на зустріч і сказати, що ми саме оцю ідею дійсно реалізуємо, ну, це теж розписатися власні неспроможності, і це явно там удар по його політичним і іншим амбіціям. Так що це очікувано, що він так відреагував. Ну і плюс це, як я вже вказав, вкладається в його всю попередню логіку. Вони не проти і хочуть допомагати Україні. Вони розуміють, хто дійсно є агресором, хто є жертвою там цієї війни. Да? Вони розуміють, що Україну не можна полишити сам на сам з Росією. Але вони свої уяві, а для Німеччини це особливо характерно, от важливо уточнення, тому що вони мають ще попередню специфіку історичну. Вони собі заклали, що є певні речі, які ми принципово робити не будемо. І вони зараз цієї логіки дотримуються. Хоча, знаєте, в мене от іноді виникає таке відчуття, що всі ці заяви – це такі заяви в очікуванні, що Росія сама створить черговий привід, коли вони зможуть вийти вже і сказати, що, там, як вони кажуть, чистою совістю, що ми такий дозвіл Україні дамо. Ну, що я маю на увазі? Що Росія щось таке утне, на що треба буде реагувати, і якраз дозвіл от надання цих ударів, він, по суті, буде спровокований певними діями Російської Федерації. Що це може бути? Я відразу скажу, це не червона лінія в вигляді ядерки, про яку дуже любить кричати Росія. Ні. Це може бути, наприклад, і нам треба бути до цього готовими, удари росіян по розподільчим станціям, які стоять біля наших АЕС. До речі, президент про це попереджав, казав, що така ймовірність існує. І я не виключаю, що, можливо, світові лідери для того, щоб в них ще більш були розв'язані руки, вони мали аргументи для внутрішнього електорату, це ж також важливе уточнення. От вони чогось подібного чекають. Для нас, звичайно, це погано виглядає, ми ж розуміємо, бо ми, по суті, якби залежимо від того, що зробить Росія, і ми не хочемо, щоб Росія це робила, ніхто не хоче. Але вона може мати місце, і вона може мати місце, власне, для Шольца. Тобто він, мабуть, вважає, що йому не вистачить аргументів зараз пояснити німцям, а тут ще важливий момент. Переважна більшість німців каже, Росія – агресор, Україні треба допомагати, але далекобійну зброю не давати. І тому Шольц просто орієнтується на цих. А якщо в нього з'явиться якийсь новий аргумент, можливо, він тоді зможе змінити свою позицію. Пане Ігоре, про план перемоги, ми про нього вже говоримо третій день, так, якщо не більше. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вважає, що ось цей план перемоги, представлений Володимиром Зеленським, наново оцінюватиметься після президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Про це він сказав на конференції після засідання Євроради в Брюсселі також. І, як зазначив польський прем'єр, лідери різних країн ЄС по-різному оцінюють план перемоги України. Так само те, про що ви сказали, що лідери різних країн оцінюють по-різному, там, наприклад, запрошення України до НАТО. Але, за його словами, за словами Туска, це не є несподіваним, оскільки у них різне ставлення до питання членства України в НАТО, і що є саме першим пунктом цього плану. Якщо підсумовувати за ці дні реакції європейських країн на план перемоги, який був опублікований, який був сказаний президентом України Володимиром Зеленським. Чи є серед лідерів ЄС консенсус в його оцінці? Можливо, є такі реакції від представників якихось країн, які вас здивували, або ж навпаки? Та ні, я не можу сказати, що мене щось здивувало. Ну, Орбан відзначився там черговою неадекватною заявою. Ну, що тут може бути дивного? Да? Сказав, що його план виганяє в жах. Ну, якась в нього психіка не така, знаєте, не стійка, якщо його такі речі виганяють в жах. А в цілому, якщо ми подивимося на реакцію, вона достатньо стримана, але
ключовий момент. Всі говорять про те, що там є багато пунктів, які абсолютно є робочі, які можуть бути виконані. Ніхто ж насправді не каже, що цей план, і, до речі, я не чув навіть таких заяв з боку представників нашої влади, це важливий момент, що цей план повинен бути виконаний дослівно. Тобто, от точно так, як він був презентований. Ну, мені взагалі здається, що коли він був презентований в Україні, головним адресатом якраз були наші західні партнери. Їм дали оцю болванку, а тепер можна буде вносити якісь корективи, якісь пункти сувати, якісь пункти там переформульовувати. Тобто простір для дискусії, він на сьогоднішній день є, він відкритий. І той же перший пункт стосовно вступу в НАТО, який викликав найбільше застережень, ну давайте відверто, це наша безумовна стратегічна ціль, але, наприклад, цей пункт зараз нам принесе менше, якщо б він був виконаний, в плані запрошення. Не вступу, а запрошення. Да? От він навряд чи би нам приніс стільки користі, ніж виконання, наприклад, пункту про надання дозволу на нанесення ударів західною далекобійною зброєю. Да? Або якісь там інші пункти, які є суто практичними. Там збільшення поставок, збільшення допомоги там, і так далі. Так що в цьому контексті реакція достатньо очікувана. Зрозуміло, що ніхто би не казав, що відразу, що ми його там приймаємо, повністю будемо реалізовувати. Зрозуміло, що тепер буде дуже серйозне обговорення. Я думаю, трохи більше власне проставлення до цього плану ми дізнаємося конкретно сьогодні вже, да, десь під вечір, коли будуть якісь результати зустрічі на чотирьох, про що вони там власне будуть говорити, про що домовляться, тому що план вони точно будуть обговорювати. Може це звучати таким чином, що ми взяли його в роботу, зараз погодимо позиції з Україною і потім винесемо якийсь там компроміс, ну не компромісний, а фінальний вже документ, який буде враховувати позиції всіх сторін. Там, наприклад, п'ятий пункт може бути сформульований в іншому контексті і передбачати там запрошення, пряме запрошення відразу після завершення активної фази якихось там бойових дій. Тобто тут насправді простір для маневру є. Головне, щоб і наша сторона була готова до того, що ну однозначно ніхто його отак от приймати буква в букву не буде. Що тут є певні моменти, і ці моменти треба врахувати. Ну і мати свій якийсь запасний план, як його можна тепер модернізувати і витиснити з його ну той максимум, який на сьогоднішній день власне нам потрібен. Пане Ігоре, от ще хочу згадати те, що сказав міністр закордонних справ Литви Габріеліс Ландсбергіс. Він висловив впевненість у тому, що запропонований президентом України Володимиром Зеленським план перемоги цілком реалістичний і здійснений. Якби така позиція була у всіх так країнах, то ми з вами по-інакшому вели цю розмову в позитивному ключі, проте є багато але. Пане Ігоре, ще про те, що сказав президент України Володимир Зеленський, він прокоментував, так би мовити, мирні пропозиції різних країн світу, включно із Китаєм і Бразилією. І глава України заявив, що він продовжує бути відкритим для ініціатив, спрямованих саме на закінчення війни проти Росії. Пише про це Financial Times. І за словами журналістів, президент України наголошує, що такі пропозиції мають бути в першу чергу реальними. І вони не повинні прагнути підірвати підтримку України. І Зеленський сказав, процитую, «Бразилія, якщо у вас є план, чудово. Пропозиція від Китаю, ми не проти. Але, хлопці, будь ласка, не роз'єднуйте нас», сказав президент. Що зараз із позицією цих країн, враховуючи так, що вже є повідомлення про те, що Сі Цзіньпін поїде на БРІКС до Росії, і чого варто очікувати після ось цього візиту? Я думаю, що взагалі на саміті БРІКС, скоріш за все, оцей бразило-китайський план буде презентований в більш розгорнутому вигляді. Ну, приділять цьому увагу. Ми перехопили тут інформаційну ініціативу деякою мірою. Тому що в мене були, наприклад, побоювання, що ми не встигнемо опублікувати свій план, встигли опублікувати. Хай краще про нього говорять, хай якось там критикують, шукають якісь, не знаю, нюанси, компроміси і так далі, ніж це обговорювали бразильсько-китайсько історію. Але вони, скоріш за все, теж будуть пробувати просунути свою якусь ідею. І ми, в принципі, зараз вже його неодноразово аналізували, там поки нема чого реалізувати, там 6 пунктів, які ні про що. Ну, це порожня історія, да, така абсолютно порожня. Але треба бути готовими, що якби
він коли з'явиться, і Росія вкладеться в його там певну розкрутку, нам треба мати набір аргументів, які дозволять нам, ну, по суті, його інформаційно там знищити або мінімізувати якісь інформаційні наслідки від його презентації, ну, і не дати можливості про нього серйозно задуматися певним країнам, які є на сьогоднішній день партнерами України. Тому що такі прецеденти, на жаль, були, і ми їх не повинні допускати в майбутньому. З іншого боку, я не виключаю, що от БРІКС може закінчитися і трошки, саміт БРІКС може пройти і закінчитися трошки не так, як, власне, розраховував Путін. Оскільки Україна публікацію свого плану, в тому числі, показує, що ми максимально піднімаємо ставки. Ну, ставки в розумінні китайців і, наприклад, тих же індусів. Да, що ми не збираємося тут піднімати лапки вгору і здаватися на милість Росії. Або йти на якісь болючі компроміси, про які там вони постійно говорять по лінії розмежування. Це, насправді, дуже цікава історія в тому сенсі, що їм тепер треба буде переосмислити деякою мірою те, що, власне, вони роблять, і ну, подумати, як вони тепер будуть реагувати вже на нові обставини, на розуміння того, що Україна буде не те, що здаватися, а буде нарощувати свій спротив, отримувати якусь там додаткову допомогу від західних країн, і, власне, змушувати, примушувати Росію до миру. Тому може бути ситуація така, що воно піде, ну, трохи не так, як вони там планували. Але в будь-якому випадку зараз ми будемо спостерігати, скоріш за все, змагання планів, ну, тобто наш план, бразильсько-китайський план, можливо, з'являться ще якісь там плани. І, ну, нам треба бути до цього готовими і, власне, оперативно реагувати на появу якихось подібних речей. Тому що президент, з одного боку, сказав все правильно, з іншого боку, ну, тут і іншої більшої конкретики не може бути просто через те, що вони нема що там конкретизувати, що, скажімо, там пояснювати. Але, можливо, такі речі в майбутньому з'являться. Пане Ігоре, ще от з'являються повідомлення, зокрема від Bloomberg, прямо зараз, що президент Південної Кореї скликав екстрену нараду через переміщення північнокорейських військ в РФ, і президент Кореї Юн Сук Йол називає це серйозною загрозою для Північної Кореї та всього світу. О, після цієї екстреної наради, от, якщо прогнозувати, так, що може, які не те, що висновки вони зроблять, але як вони можуть повпливати на ситуацію, яка є, тому що ми бачимо, що північнокорейські військові вже тренуються на території країни-агресорки Росії, і ми сьогодні чули так заяву від Кирила Буданова про те, що там до 1 листопада можуть тисячі північнокорейських військових перекинути на територію України. Якою може бути реакція саме від Південної Кореї не на словах, а на діях, що вони можуть зробити в даному випадку? Ну, наприклад, вони можуть зняти той мораторій, який в них є, на продаж зброї країнам, які знаходяться в стані війни, конкретно Україні. Південна Корея на сьогоднішній день, якщо не помиляюсь, в п'ятірку країн-виробників зброї входить, вона підписує велику кількість контрактів з іншими країнами, і вони можуть в цьому плані змінити своє ставлення для України. Тобто не через треті руки нам продавати зброю, як це було раніше, через ту ж Польщу, а робити це, власне, напряму. І це буде дуже правильним, мабуть, кроком, який покаже і серйозність намірів, власне, Південної Кореї. Другий момент, ну, слухайте, це якісь маневри, навчання, власне, в регіоні для того, щоб тримати в напрузі Північну Корею, тому що тут же треба розуміти, питання ж важливе, чому для Південної Кореї, тому що ці північнокорейські військові, вони можуть отримати досвід сучасної війни, Просте питання, проти кого вони потім цей досвід будуть використовувати? Ну, звичайно, проти Південної Кореї, оскільки це їх стратегічний супротивник. І в цьому плані тут треба і Сполученим Штатам якось міняти свою позицію в регіоні і, мабуть, посилювати якісь переговорні там моменти, власне, з Китаєм, щоб Китай Північну Корею зупинив від тих кроків, які вони, власне, зараз збираються зробити. Тому ми бачимо зараз початок такої глобальної історії і от я казав, знаєте, що, звичайно, це дуже погано, жахливо, що можуть північнокорейські військові з'явитися на війні проти України. Тому що, які б вони там не були готові, не готові, ну, вони будуть зі зброєю, і вони хоч раз встигнуть, ну, зробити постріл. І цей постріл для когось, на жаль, може стати смертельним. Я маю на увазі наших військових. Да? Тому в цьому контексті, ну, недооцінювати там їх появу не можна. Але тут є один просто момент, якщо це дійсно станеться, це буде підтверджено,
ну там полоненими і так далі. Це ну точно, скоріш за все, буде. Ну, світ не зможе це просто проковтнути. Вибачте, да, він змушений буде, цивілізований світ, на це реагувати, тому що це вже навіть ніяка не російсько-українська війна. Це конфлікт, який набуває ознак інтернаціональності, глобальності. Там за скільки, за 5 тисяч кілометрів їх перекидають там з Північної Кореї, і вони власне їдуть сюди. Тобто, це вже говорить про реальне формування такої вісі зла. Ну, поки там конкретно з Росії, Північної Кореї, частково з Ірану, тому що він зброю постачає, але це вже виклик, в тому числі альянсу, тому що всі ж розуміють, що такі дії, інтернаціоналізація, це в тому числі підготовка до майбутніх воєн. А в якості об'єктів, скажімо, там цих майбутніх нападів і так далі, ну буде вже не Україна, будуть інші країни, в тому числі країни альянса. Так що в цьому контексті тут треба зараз активізувати якусь свою діяльність із Сполученим Штатом і власне Південній Кореї, і Японії, яка також знаходиться в регіоні, постійно знаходиться під загрозою. Можливо, спробувати якось передумовитися з Китаєм, тому що ну Китай, я думаю, не сильно з захопленням дивиться на те, що відбувається, бо вічного сателіта ну просто виводять з-під носа, і Росія перетягує Північну Корею, купує по суті Північну Корею на свій бік. Китаю це навряд чи може сильно сподобатися. Пане Ігоре, ну дійсно, ви наголосили правильно про те, що так і як казав президент України Володимир Зеленський, те, що якщо перед цим передавали зброю, так, Північна Корея, там снаряди, ракети Іран передавав, шахеди, то зараз ми бачимо допомогу саме контингентом, і це вже інший рівень ескалації, який не маємо ми допустити, не має допустити взагалі весь цивілізований світ. Тому будемо сподіватися, так, що щось може цьому протистояти. Пане Ігоре, вам дуже дякую, що ви долучились до прямого ефіру. Дякую за ваші думки. Нагадаю, що Ігор Ритирович, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Одразу до нових заяв від президента України Володимира Зеленського, які транслювали в ефірі телемарафону. Зеленський розповів, яким країнам Україна не покаже таємні додатки плану перемоги. Україна не розкриватиме зміст таємних додатків плану перемоги частині країн. І йдеться про ті держави, які не передають їй допомогу, нам допомогу. Наголосив глава держави на наступному, що додатки передали країнам, які конкретно мають ті пункти додатків, щоб посилити Україну. Якщо в тій чи іншій державі цього немає, то навіщо давати додаток? Ми їм довіряємо, але навіщо? Президент України зазначив, що є низка країн, які не надавали Україні жодної допомоги, але хочуть побачити ці додатки. Тоді навіщо їм бачити додатки про зброю, якщо вони не надають військової допомоги? Водночас президент України наголосив, що план перемоги у таких країн є на столі. Також президент України відповів, чи схиляють Сполучені Штати Америки Україну до переговорів із Росією. Сполучені Штати Америки не схиляють Україну до переговорів із Росією, адже це неправильно і несправедливо, сказав президент. Президент зазначив, що схиляти Україну до переговорів з РФ, ще раз наголошу, неправильно і несправедливо. І сказав Зеленський, що цього не може бути. Якщо нас будуть до чого схиляти, ви всі будете про це знати. І також президент України заявив про мирні пропозиції інших країн. Якщо це об'єднає світ навколо одного плану, я за, сказав президент. Український план перемоги не єдина стратегія, створена для завершення війни в Україні. Деякі країни також презентували свої плани для завершення російської агресії. І український президент зауважив, що він зовсім не проти того, щоб обговорити мирні пропозиції інших країн. Підкреслив президент наступне, що непогана можливість в листопаді є засідання G20. Там є всі ці країни. Ми колись запропонували нашу формулу в Індонезії на засіданні 20-ки. І президент нагадав, що наступного місяця зустріч G20 пройде в Бразилії, в якої також є мирна ініціатива щодо завершення війни в Україні. І підкреслив президент наступне, що у листопаді буде 20-ка в Бразилії. Можемо взяти їх пропозиції, якщо це об'єднає світ навколо одного плану. Я за, сказав президент. Також президент і розповів про економічне бронювання. Президент зазначив, що в Україні поки що не розробили справедливу модель економічного бронювання від мобілізації. Критерієм для цього
не може бути професія. Президент зазначив, що якщо економічне бронювання і застосувати, то воно має бути в першу чергу справедливим. Знайти таку справедливість – завдання Мінекономіки та прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Додав президент наступне, що ті моделі, які вони показували мені, вони не зовсім справедливі. Тут складно обирати одну професію, не обирати іншу. Інші мають бути критерії. Критерієм має бути не професія. При цьому президент уточнив, що в Україні вже визначили конкретний перелік професій, від яких залежить робота критичної інфраструктури та без яких неможливо, точніше, не може вижити саме військо. Але інші професії – це складне питання, оскільки нелегко знайти для цього баланс. Також додав глава держави, що військові побоюються, що буде недостатньо сил, бізнес ставиться інакше, тому, мені здається, тут поки що балансу немає. Не можна просто шашкою махати, це цитата. І також є заява щодо зниження мобілізаційного віку. Наразі українська влада не має планів щодо зниження призовного віку до 18 років, хоча партнери хотіли б цього, сказав президент. І Зеленський зазначив наступне, що у нас мобілізація з 25 років. І ми поки що не бачимо, для чого вводити якісь зміни. Я вважаю, що на сьогодні це небезпечно. За його словами, для цього є інструмент, зазначив Зеленський наступне, що у Міноборони є контракти, є можливість контрактуватися по своїй волі. І у віці молодшому, ніж 25 років, Міноборони має пропонувати спеціальні контракти і спеціальні умови. І глава держави наголосив, що на сьогодні планів щодо мобілізації з 18 років немає. Друзі, дякую вам, що ви залишаєтеся разом із 24-м каналом. Нині на годиннику 18:55. Не забувайте, що о 19:10 буде ще пряма трансляція на ютубі 24-го каналу. І з Романом Світаном обговоримо усе важливе, що трапилось впродовж цього дня. Багато тем, багато новин для обговорення. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете ставити під YouTube-трансляцією. І також писати, звідки ви нас дивитеся. Ми цінуємо вашу активність і вдячні за це. Я вам бажаю спокійного вечора. Кажу слава Україні і до зустрічі.